Після вчорашньої евакуації працівників та відвідувачів Луцького ЦУМу торговий центр не працюватиме. Як пояснив очільник Луцької громади, рятувальники та експерти мусять вкотре перевірити там повітря. Нагадаємо, вчора ввечері звідти евакуювали усіх відвідувачів і продавців. О 17-й годині людям почало ставати зле. Також говорили про дивний запах у приміщенні. За попередніми висновками фахівців, погане самопочуття у відвідувачів ЦУМу могла спровокувати дезінфікуюча речовина, якою обробляли поверхні, а саме її збільшена концентрація. Сьогодні працівники ДСНС спільно з обласним лабораторним центром будуть проводити заміри повітря в центральному універмазі, після чого вирішать, чи можна відновлювати роботу. Буде про це повідомлено додатково.